Столичні модники тепер купують одяг не лише, щоб оновити гардероб, але й щоб допомогти дітям. Саме таку ідею мав благодійний фестиваль «Вінтаж Черіті Маркет». Ми признательні кожному, хто здає. Неважно, мелочі чи щось внушительне. Хто приходить, нас підтримує. Тут речі за ринковою ціною чи вже трошки менше? Тут гаразд менше ціни. У нас просто ціни фантастично зменшені. Перевірю. Ось це дизайнерська сукня, чорна, коштує вона 1800 гривень. Хоча кажуть нам організатори, що так вона коштує там ледве не 1000 доларів. Так, ось така є сукня відомого також бренду, коштує всього 450 гривень. Ну, наприклад, ось така ковтинка, так, теж відомого бренду італійського, буде коштувати всього лише 100 гривень. Також тут можна придбати ось таку ультрамодну спідницю з бахромою. Вона буде коштувати всього лише 250 гривень. Також на маркеті широкий вибір аксесуарів. Окуляри Вікторія Бекхем, вони коштували десь біля 300 євро. Ми їх продаємо за 820 гривень. Це кліпси. Вони американського бренду і вони коштують 250 гривень. Скільки коштували, якщо не секретно? Ну, вони коштували однозначно більше, ніж 100 доларів. Благодійному маркету лише від продажу речей вдалося зібрати 960 тисяч гривень, які підуть на закупівлю реанімаційної техніки для дитячих лікарень.